Зішлеш Твого Духа, і вони оживуть, і Ти оновиш лице землі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні і преподобні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує одне з найвеличніших християнських свят. Свято, яке ми називаємо Днем Народження Христової Церкви. Свято, яке було передсказане пророками Старого Заповіту. Свято і день, на який чекали апостоли у Єрусалимі після Воскресіння Христового і Його Вознесіння на небо. Перед тим, як відійти до лона Небесного Отця, наш Господь Ісус Христос наказав своїм учням не покидати Єрусалиму, доки вони не зодягнуться силою з висоти. І ось той день, на якого всі чекали. Чекав сотворений Всесвіт після гріхопадіння людини. Той Всесвіт, про якого нам апостол Павло каже, що небо і земля здихає стогонами невимовними, очікуючи на вияв і прославу синів Божих. Цього дня чекало упродовж усього Старого Заповіту ціле людство, яке було вигнане з раю і позбавлене доступу до джерела життя. Цього дня чекали апостоли перед тим, ніж розійтися по цілому світу для того, щоб нести добру новину про Воскресіння Христове і дар Духа Воскреслого Спасителя. І ось цей день настав. 50-й день після Воскресіння Христового, як сьогодні нам оповідає Євангеліст Лука, учні Христові разом з Богородицею були зібрані на молитві. І ось сталося. На них зійшов Дух Святий у вигляді вогняних язиків. Сповнив їх цією довгожданною силою, яка їх зодягнула з висоти. Що ж то за сила, якою стала сильною людина? Що сталося тоді з апостолами у день П'ятидесятниці? Вчора увечері про ту дивну силу ми співали з вами так. Це є Дух Святий, третя Божа особа, третя особа Пресвятої Троїці, який з Отця виходить і в Сині спочиває. Одна сила, одна природа, одне божество. Про ту силу ми читаємо з вами ще на початку Священного Писання. То є та сила, яка покликала увесь світ до існування, до буття. Це та сила, яка дає життя кожному з нас. Як важливо нам сьогодні зрозуміти, що ми з вами живемо, дихаємо, рухаємося і існуємо завдяки тому, що Бог Отець через Сина дихає нами Духом Святим. Я дихаю, бо мною у своїй привічній любові дихає сама Пресвята Троїця. Та сила, яка з воскреслого Христа передається людині, її оживляє, її зігріває, її лікує. Та сила, яка об'являє нам нашого Бога як Творця і Спасителя, Бога, який
оживляє усе. Аж в день П'ятидесятниці ми зрозуміли, чому так співав радісно пророк Давид, кажучи: «Зійшлеш твого духа, і вони, тобто все те, що живе і дихає, оживуть, і ти обновиш лице землі». Сьогодні ми бачимо нашого Бога як того, який оживляє, не забирає життя, а його дає, ним надихає, веде його до повноти. Святий Єфрем Сирін, учитель церкви 4 століття, щоб пояснити, як Дух Святий сьогодні зігріває Всесвіт, приводить нам такий приклад. Зазвичай ми святкуємо П'ятидесятницю тоді, коли усяка пташина уже звила гніздо, відклала своє яєчко і висиджує, зігріває своїх пташенят. Щось подібне, каже Єфрем Сирін, стається із Всесвітом, зокрема з людиною, бо замало лише покликати людину до життя. Треба ще її вигріти, висидіти, все зробити, щоб те життя, зародок якого носить у собі людина, розвинулося. І ось на нас сьогодні сходить Дух Святий, як та голубка, щоб теплом свого тіла нас зігріти, під своїми крилами нас захистити, дихаючи на нас силою божественної любові, влити в нас повноту того життя, над якою навіть смерть не має сили. Дух Святий є диханням вічної Божої любові. І лише той, хто відчуває на собі те дихання, хто відчує себе зігрітим тою любов'ю, може сказати, що він знає Бога. Ми сьогодні відчуваємо, що християнське життя, християнська віра – це не якась теорія, якийсь збірник істин чи знань. Християнське життя є силою і діянням всеоживляючого, всеосвячуючого Божого Духа. Тому сьогодні Церква прикликає того самого Духа Святого, який колись зійшов на апостолів 2000 років тому, і просить його: прийди і обнови нас. Вилікуй все те, що є зранене. Підсиль усе те, що є немічне. Поєднай усе те, що є розділене. Перетвори ненависть на любов. Немічних укріпи, невчених мудрими вчини, вияви у житті твого народу, твої церкви, твоє животворне начало. Недаремно наш народ називає це свято зеленими святами, бо ми бачимо, як обновлюється лице землі тоді, коли все оживає. І ми кажемо, що зелений колір є кольором надії. Людина може мати надію лише тоді, коли відчуває, що вічна Божа любов у Дусі Святому спочиває на кожному з нас. Ми сьогодні прикликаємо Духа Святого на наш народ, на нашу церкву, в драматичних умовах війни. Можливо, упродовж останніх післяпасхальних днів саме тут, у Києві, ми бачили, як з неба на наші голови падав вогонь смерті. А ми сьогодні прикликаємо вогонь життя подателя. Ми бачили, як ворог все зробив для того, щоб нас налякати,
А сьогодні ми відчуваємо Духа Святого, який нас потішає. Ми бачили щоночі, як з неба падав на наші голови смертоносний вогонь російських ракет і інших засобів, які несли смерть. А сьогодні ми прикликаємо Духа Святого, оте животворче начало, яке зробить нас сильнішими від тої смерті, яку нам несе російський окупант і ворог. Тому ми сьогодні кажемо: Духе Святий, прийди, очисти нас від усякої скверни і спаси, благий, душі наші. Ми сьогодні просимо: Духе Святий, злікуй рану українського народу, ту рану, яку наносить нам безбожний ворог. Сьогодні сам Бог, третя Божа особа, подається нам як бальзам, як лікарство на наші рани, як джерело зцілень нашого багатостраждального народу. Тому ми йому кажемо: прийди. Дай силу нашому війську творити в нас на батьківщині простір життя, визволити братів і сестер на окупованих територіях, які сьогодні є в лабетах смерті. Ми сьогодні молимося за мудрість нашої влади. Ми сьогодні молимося за те, щоб наші дипломати говорили усіма мовами світу, як колись апостоли, щоб промовити до серця світової спільноти нашого часу. Ми сьогодні молимося за зцілення ран усіх тих, хто постраждав від цієї війни. І ми бачимо, відчуваємо, знаємо, що Дух Святий приходить, сповняє нас, розширяє наші горизонти. Дух Святий робить нас вповні живими християнами. Тому молімося сьогодні у цей особливий день радості життя. Радості життя Духа Святого у нас, а нас у ньому, словами оцієї прабатьківської молитви. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Амінь. Слава Ісусу Христу!